Все, вітаю. Давайте перейдемо тоді до лекції. Відповідно, сьогодні ідея була присвятити лекцію проблемі високотемпературної надпровідності. Ну, чи взагалі, ну, хай буде високотемпературної надпровідності. Власне, високотемпературні надпровідники, високотемпературна надпровідність – це та тема, якою я, можна так сказати, займаюся все життя від того, як був студентом, якраз її тоді відкрили. І вона так затягнула не тільки мене, а дуже багатьох дослідників. І це дуже така цікава, показова тема для, ну, взагалі, мабуть, розвитку сучасної фізики. Про це можна багато говорити, звісно. Але я спробую пошвидше. І, власне, ідея такої лекції, мабуть, ця лекція заснована на якійсь загальній такій ідеї, коли такої популярної, можна так сказати, лекції, коли було бажання зв'язати от електронні властивості, чи от такі властивості надпровідників, так, значить, з електронними властивостями, з електронним спектром, власне, про що тема, ну, взагалі це така основна тема для такого курсу. Тому, в принципі, це, можна так сказати, ключова тема для цього курсу. Ну, але як ми її реалізуємо, подивимося, як я її зможу зараз реалізувати, тому що є ряд, але добре. Як це прибрати? Воно мені заважає тепер тут. Там, то там. Добре, будемо вважати. Хай там висить. Hide video panel, hide float and meet in control. Це meet in control? Так, схвалов. Добре. Коротше, з одного боку і не хочеться особливо, ну і часу немає на одній лекції вдаватися у деталі. Давайте спробуємо максимально адаптовано, швидко. Добре, коротше, з відкриття надпровідності взагалі, мабуть, можливо просто навести мотивацію для пошуку надпровідників, взагалі для діяльності Камерлінг-Оннеса, так, яка може випливати, от, скажімо, з уявлень типу моделі Друди, яку я почав розповідати на початку цієї лекції, уявлень про те, що, власне, коли зрозуміли, що електрони, що кристалічна градка, що електрони – це квантові об'єкти, що є кристалічна градка, яка, власне, у ідеальному стані, коли вона ідеальна, то не очікується опір, так, що опір прямує до нуля, коли температура прямує до нуля, що, власне, опір – це коли є взаємодія з фононами, тому питання було в тому, як же ж при зменшенні температури, власне, буде себе поводити електричний опір. І хтось вважав, що він буде прямувати до нуля, так, відповідно, хтось там вважав, що він, очевидно, Ну, насправді я вже кажу про квантовість, так, але до квантової фізики було ще певно далеко, так. Якщо дивитися по датам, це вже можна так сказати більше в ретроспективі, але все ж таки людям було цікаво. Люди бачили, що в металах, можна так сказати, що бачили, що в металах температура, опір зменшується з температурою. І питання, власне, як же ж поводить себе при малих температурах. І насправді далі, проєктуючи надалі, можна сказати, що багато з яких механізмів можна було очікувати, так? І, ну, зрозуміло, що от, як ми очікуємо зараз, що воно має отак от якось зменшитися до практично нуля, але є якісь розсіяння на домішках, відповідно, які завжди залишаються, коли от фононний внесок зменшиться. А з іншого боку, от можна очікувати і різке збільшення при зменшенні температури, і, в принципі, багато таких механізмів. От з того, що я розповідав, хтось з вас може
сказати, запропонувати якийсь механізм, коли температура, коли опір буде збільшуватися при зменшенні температури. А, Назаре? Ну, як ви думаєте, є, якщо б ви побачили, що електричний опір, от він спочатку зменшується, а потім починає збільшуватися, що б ви сказали з цього приводу? Ну, зі зростанням температури. Ну, зі зменшенням температури. Температура зменшується, бачите, от я кажу, опір починає, може почати збільшуватися. От як ви вважаєте, чому таке може бути? Що, немає ніяких думок? Ну, просто кажіть, що ви, що ну. Ну, з електронами якось пов'язано. Ну, чому у там ізоляторах, чи, скажімо, у напівпровідниках, так, опір збільшується при зменшенні температури? Ну, там же ж є енергетична щілина, так, і для того, щоб електрони були електронні провідності, треба, щоб температура закидала туди через щілину ці якісь електрони. А коли ви зменшуєте температуру, то зменшується кількість отаких термоактивованих електронів вище щілини, так? І відповідно, якщо у вас є щілина в спектрі якась, яка пов'язана з будь-чим, ну, то і ця щілина на такому, скажімо, у металі у вас з'являється щілина на рівні Фермі. От як у те, що я вам розповідав, перехід Паєрса, так? У вас, скажімо, при високій температурі це метал, і ви зменшуєте температуру, він себе поводить як метал, температура зменшується. Потім у вас у спектрі відкривається щілина, причому так ефективно, що ну, тут в одновимірних металах, я казав, що не може. Так от, якщо у вас має бути такий перехід, у вас з'являється щілина, то у вас далі це він починає себе поводити як ізолятор, і відповідно, чим менше температура, тим більший опір. Ну добре, не будемо так детально зупинятися. Коротше, виявилося, що Камелін Хонес, власне, для цього і використовував ртуть, тому що ртуть, вона рідка, як ви знаєте, і її можна при кімнатній температурі добре очистити. Рідину значно легше очистити, ніж це розплавляти, і, відповідно, і при великій температурі чистити. Тому, а хотілося отримати ідеальну ґратку, ідеально чистий, максимально прибрати домішки, і тому використовувалася ртуть, і, власне, на ртуті він побачив, що от при 4,2 десь кельвінів у вас взагалі опір зникає. Так відкрилася надпровідність, бачите, я вам одразу відповів на це питання, чому ртуть, яке я, як правило, задаю. Ну, але виявилося, що, власне, надпровідність – це явище, яке не унікальне, не те, що не далеко не тільки для ртуті. Надпровідними є більшість матеріалів, вони є надпровідними навіть при таких нормальних умовах, отут червоним, так? Якщо прикласти тиск, тиском можна надпровідність з'явити так, щоб вона з'явилася і в ряді інших матеріалів, а у модифікованих формах, ну, наприклад, у графені, у якомусь може бути, у бакеболах може бути, в фудеренах надпровідність. Ну, це те, що жовтеньким позначено. Але тут також от цікавий знову ж таки момент. Ртуть, вона була далеко не найкращим провідником, так, і здавалося б, ідеальна провідність, вона має десь гарна провідність, ну, що, здавалося б, більш краще для надпровідності. Виявилося, що це практично навпаки, так, от якщо відкласти, ну, от у даному випадку чисті матеріали, якщо відкласти як функцію їх електричної провідності в нормальному стані і їх критичну температуру переходу у надпровідний стан, то бачите, то тут скоріше спостерігається антикореляція. Чим краще провідність, от у таких як срібло, мідь, так, найкраща провідність, тим, ну, вони взагалі не виявляють надпровідного переходу, там, чи золото,
Алюміній, непогана провідність, у нього дуже низька критична температура. Ну і от матеріали, як ніобі, з такою досить поганою провідністю, ну от, чи починаючи з ртуті, так, у них температури значно вищі. А ви знаєте, чому це так? Не знаєте. Добре. Власне, чому це так? Там, опускаючи історію, ефект Мейснера і все таке. Я взагалі думаю, що вам Касаткін щось там встиг розказати з цього приводу. Так от, власне, в 57-му році на такому масштабі багато часу пройшло, це зараз здається, що досить швидко, з'явилася теорія Бардіна Купера Шифера, називається БКШ, та так звана фононний механізм надпровідності, яка, власне, її автори одразу практично отримали Нобелівську премію. Так сталося, що цю теорію прийняли практично одразу, тому що одразу, можна сказати, довели так званий smoking gun experiment, що вона справді має місце, що вона справді дієва. Якраз це сильно контрастує з проблемою високотемпературної надпровідності, про яку я сьогодні ж розповідаю. Так от, ідея полягає в обміні фононами, у тому, що електрони, власне, поєднуються в пари, і одне з таких пояснень механізму надпровідності, яке ви скрізь знайдете у популярних книжках, полягає у тому, що електрони, вони один по одному ферміони, а от вони можуть такою взаємодією за допомогою фононів об'єднатися у пари, і тоді, коли два ферміона складають пару, це вже бозон, а бозони, вони відповідно в одному і тому ж стані квантовому, чи чим більше бозонів, тим ймовірність підвищується знайти бозон. Тому якщо якийсь бозон опиняється у квантовому стані, коли він переносить над струм, то туди одразу стрибають інші бозони, це називається бозонізація. Така при бозонізації, бозонізація, коли система з'являються бозони, і вони, значить, система падає в один якийсь основний стан, що при певних умовах. І цей стан, він є досить стабільним, його ще треба зруйнувати, так, відповідно. Мені ніколи так, не дуже подобалося. Питання можна розділити на два. Власне, пояснити сам процес, чому не відбувається втрати при цьому, і, власне, чому електрони поєднуються. Що означає, що електрони поєднуються між собою? Взагалі, ідея поєднати електрони в пари, вона досить така дика, можна сказати, тому що зрозуміло, що електрони – це заряджені частинки, вони кулон ніхто не відміняв, вони відштовхуються досить сильно, і чим ближче, тим сильніше, так? Наблизити електрони і пов'язати їх у пари, здається, дивна ідея. Виявилося, що багато є механізмів, як їх можна поєднати. І от один з таких механізмів – це обмін фононами. І знову ж таки, у популярних книжках малюється таким чином, що от електрон там пролітає через кристалічну градку, кристалічна градка, іони у цій градці відчувають цей електрон, вони починають стягуватися до цього електрону, відповідно виникає якась така збільшена густина позитивних зарядів, і електрон далі цей полетів, залишив за собою оце скупчення, тому що електрони, вони там, будемо вважати, вони швидше реагують, вони такі легенькі, швидше реагують, ніж така масивна градка. І залишається оце скупчення, і інший електрон, навпаки, змінює свою траєкторію, він притягується до цього скупчення. Взагалі можна сказати, що от мовою там умовно фазових діаграм, так, і от у цьому в оберненому просторі можна казати про наступне, що є якийсь електрон, який з якимось імпульсом там К початковим, так, він розсіюється на кристалічній градці, з'являється фонон,
і електрон з іншим імпульсом та з іншим імпульсом, ну і певною енергією, тому що енергію чи частину енергії забрав цей бозон. А далі у вас є ймовірність, що знайдеться такий електрон, і, власне, цей електрон має бути, ну не те, що має бути, він може бути насправді будь-який, але от можна показати, що найбільш ймовірно це буде електрон з протилежним імпульсом, що він поглине оцей фонон повністю, і, відповідно, в нього зміниться його імпульс, і в нього збільшиться трошки енергія. Так? Ну, ця ідея чому з протилежним імпульсом, це можна пояснити такими картинками, не буду, це поверхня Ферми, відповідно, яка сунута, бачите, на певний імпульс, але значить, це не будемо зупинятися знову ж таки. Але от я хочу на пальцях спробувати вам, значить, отут трошки додати слів таких, які мені здається на пальцях дають розуміння, чому ж власне відбувається такий процес на провідності. Тому що таке електричний струм? Не електричний струм, а що таке опір? Що таке електричний опір? Це коли електрони втрачають енергію, так? Вони втрачають енергію, ну от у даному випадку багато можна придумати механізмів, але от найбільш такий дієвий, так, це передача енергії, оці кінетичні, коли електрони передають свою кінетичну енергію, граці, кристалічні граці. Кристалічна градка, енергію кристалічної градці передається у вигляді коливань цієї кристалічної градки. Отже, у вас при взаємодії електронів з кристалічною градкою з'являється коливання, це фонони, так? І от мовою квазічастинковою мовою, такою зручною, як виявилося для оберненого простору і взагалі для квантової фізики твердих тіл, коли ми так само, як і електрони, значить, уявляємо у вигляді хвиль, але у оберненому просторі, це от точечки, про які я вам казав, так? Такі комірки займають. Стани в оберненому просторі, в просторі імпульсів електронів локалізовані, так само стани фононів, вони так само локалізовані, тому, власне, електрони і фонони, вони дуже схожі у цьому сенсі. Тільки що електрони є ферміонами, фонони є бозонами, але така от взаємодія між ними, можна так сказати, відбувається. І от для цього фейманівські діаграми зручні, для того, щоб цю взаємодію намалювати. Так от, що таке втрата енергії? Це коли у вас електрон розсіявся, з'явився фонон. Далі у цього електрона є далі енергія, він її поступово втрачає у процесі таких розсіянь. Але от дивіться, цікава штука. От справді оцей механізм, який запропонував, власне, Купер, тому що тому це і називається куперівське спарювання, він полягає у тому, що може знайтись інший електрон, ну і він порахував цю ймовірність, який оцей фонон назад поглине. Так? І якщо він його поглинув назад повністю, то виходить, що ця енергія не втратилась. А от коли б, ну, процес, чому, питання, чому перехід тоді у надпровідність відбувається при якійсь температурі конкретній? Ну, це дуже просто пояснити, тому що власне, температура – це у вас населення, кількість цих фононів, які є в системі. Чим ви збільшуєте температуру, у вас з'являється багато-багато фононів, які між собою також взаємодіють. І от якщо у вас в системі, ну скажімо, при нульовій температурі, у вас з'явився фонон, от якийсь цей, і цей фонон не має інших фононів, він ні з ким з іншими фононами не взаємодіє, не може ніяк розсіятися, і він тоді існує безкінечно довго. І в кінці кінців він може знайти електрон, правильний електрон, який його поглине повністю. Ну от можна так уявити. Звичайно, можна собі уявити процеси, що він поглинається не повністю і все таке, але це вже так, деталь. Так от, можна так сказати, що якщо у вас в системі один фонон, то він буде жити, поки потрібний електрон його не поглине, і от є канал, коли електрони енергію не втрачають.
А коли ви збільшуєте температуру, то у вас з'являються інші фонони, і чим більше фононів, тим менше ймовірність, що він доживе до того класного моменту, коли він поглинеться потрібним електроном. І таким чином у вас за певною температурою, це є критична температура, коли вже от надпровідність така загальна, як порахували теоретики, не відбувається. Так от, це також, крім того, ну а що значить? Що значить цей фонон живе дуже довго? Він справді, йому потрібна взаємодія з іншими фононами для того, щоб розпастися на більшу кількість фононів. Тому що коли один фонон оцю свою енергію ділить, починає ділити з іншими фононами чи розпадається на більшу кількість фононів, це от процес збільшення ентропії. От, мені цікаво, при словах ентропія, які у вас, значить, у вас відчуття, що це щось таке дивне, чи навпаки, що це все зрозуміло тоді, і це пояснює світ? От скажіть мені цікаво ваше відношення до слова ентропія. Назар. Ну, відношення, якщо одразу, то це пов'язано з мірою хаосу і термодинамікою, але наскільки пояснює. Ну, ти відчуваєш, що слово ентропія тобі зрозуміло, коли ти ще щось кажеш, коли тобі кажуть, ну це там збільшення ентропії, то це тобі пояснює світ? Чи навпаки? Фраза збільшення ентропії пояснює. Ну, зрозуміло, тобто. Ну, мені от ентропія з точки зору статистичне пояснення поняття ентропії, ну, другого закону термодинаміки, ну, подобається у книжці Пенроуза викладено. Це те, що The Emperor's New Mind. Ідея ж дуже, дуже проста, що коли у вас система має багато. Ну, от як ви, ну це формулюється у мікростанах, у теорії мікростанів, так? Ну, коли ви рухаєтеся, якщо ви як система, так, заходите, рухаєтеся і заходите там в кімнати, так, ви заходите в кімнату, це от мікростан. Із нього ви можете перейти у другий мікростан, але з кімнати до кімнати веде велика кількість дверей, так? Відповідно, ця кількість дверей, вона, можна сказати, відповідає об'єму цього мікростану, але можна сказати, що відповідно це от кількість, ну, розмірність системи чи кількість ступенів свободи, так, система у, ну, розмірність у фазовому просторі, у цьому просторі ступенів свободи. Так от зрозуміло, що коли ви приходите у кімнату через якісь двері, то потім назад попасти у ці двері, якщо ви там їх не помітили якось, то ви вже дуже важко, тому що ви далі вийдете у якісь інші двері, і ці двері будуть вести, очевидно, у кімнати все з більшим і з більшим об'ємом. Добре, але в даному випадку, значить, як тільки у вас процес такий, що у вас встигає розпастися фонон на більшість фононів, то їм вже назад зібратися значно важче, ніж коли це один фонон. От у цьому, як сказав, полягає ентропія і отаке пояснення надпровідності. Добре, коротше, ця надпровідність, оцей обмін фононами, відповідно, оці електрони, бачите, коли кажуть, що електрони поєднуються в пари, то не варто вважати, що вони отакою парочкою так і рухаються. Так, це просто така віртуальна пара, яка просто позначає те, що є кожен раз пара електронів, які обмінялися фононом. Так, один випустив фонон, інший поглинув при розсіянні. Але, значить, при цьому, якщо казати про поверхню Фермі, то це електрони, які були на поверхні Фермі у протилежному з протилежними імпульсами, скажімо, тут і тут. Потім при взаємодії один, значить, перестрибнув, оскільки вони можуть перестрибати тільки там, значить, на оцю маленьку енергію, яку він, ну, він зменшив свою енергію і, значить, випустив фонон, а інший у цьому шарі збільшив свою енергію, цей фонон поглинув. І оцей шар, на якому вони взаємодіють, це от, власне, енергія фононів, яка досить маленька. Енергія фононів визначається там фононним спектром, це
там, ну, 100 мілі-електронвольт, скажімо, так, відповідно, менше, ніж 100 мілі-електронвольт, яке також називається енергією Дебая, там, коротше, це максимум енергія може бути, відповідно, фононний спектр населений там від 0 до 100, до десь 100 мілі-електронвольт, так, відповідно. Але у цій ще, значить, і тут відбувається певна взаємодія, так, і є ефективна енергія, яка, відповідно, ці електрони поєднує між собою. Якісь електрони додають енергію, якісь електрони, але це вже діркові стани, цю енергію прибирають, і у вас з'являється у спектрі от таких от одночастинкових збуджень, це густина електронних станів, про яку я весь час вам торочу, так, з'являється щілина, енергетична щілина. Відповідно, ця щілина дуже схожа на щілину, яка от щілина, ну, Пайерса. Теоретики кажуть, що в одновимірному випадку математика взагалі однакова, що описує ефект Пайерса, що описує от ефект появи непривітності. Ну, коротше, ідея в тому, що є ця щілина, вона пов'язана пропорційно коефіцієнтом пропорційності, ну, в найпростішому випадку, простіших дисперсій, все пов'язано з температурою переходу. Тут немає формули, яка пов'язує, оця формула, яка пов'язує з температурою переходу. Ну, коротше, з'являється така щілина. Значить, йдемо далі. Ну, пам'ятаєте, в принципі, можна надпривідність також пояснювати з іншого боку за допомогою такої щілини, що у вас, власне, так само, як при ефекті Пайерса, пам'ятаєте, що поява щілини – це, власне, механізм зменшення кінетичної енергії. Якщо у вас є такий механізм зменшення кінетичної енергії, якщо ви можете, система, яка може запропонувати механізм зменшення кінетичної енергії, то він реалізується, якщо у вас є відповідна взаємодія, так? І от виявляється, що у тому випадку механізм зменшення кінетичної енергії був просто там подвоєння кристалічної ґратки, ну, наприклад, у найпростішому випадку, так? А коли у вас нова границя зони Брильяна проходить рівно по К-Фермі, там по імпульсу Фермі. А у даному випадку фізика трохи перевернута у тому плані, що енергетична щілина у надпровідності вона відкривається якраз саме на рівні Фермі по енергії. Там вона відкривалася от на К-Фермі по К, ну, а тут вона відкривається саме на енергії Фермі, і усі там от такі стани, які є на енергії Фермі, вони, значить, йдуть униз. Тут бачите, вільні стани йдуть угору, всі йдуть униз. Отак. Ну і відповідно виходить виграш у енергії, і можна таким чином теж пояснювати надпровідність. Так от, фонони, чому, власне, ця модель стала така одразу загальноприйнята? Ну, іноді, якщо можна спитати, то хтось скаже, що, ну, відомо, що, от, наприклад, один з таких експериментів, кандидатом на Смокінган експеримент, є ізотоп-ефект, що у вас, власне, те, що це фонони, доводить те, що у вас, якщо ви використовуєте інші ізотопи, ну, от у вас є якийсь там та ж ртуть. Я насправді зараз не пам'ятаю вже, на яких сполуках було вперше спостережено ізотоп-ефект. Але ідея була дуже-дуже проста, що оскільки у певних атомів, ну, у всіх атомів є ізотопи, але у певних атомів це зручно, можна взяти ізотопи і замінити один ізотоп на інший. При цьому електронна підсистема зовсім не змінюється, тому що змінюється тільки додатковий там нейтрон, там нейтрони додаткові з'являються у ядрах, так? І це ніяк не впливає на електронну конфігурацію. І виходить, що на електронні властивості це впливати ніяк не має, а впливає тільки на масу цих ядер. А оскільки воно впливає на масу, то змінюється їх частота осциляції, змінюється фононний спектр, власне. І таким чином це має мати ефект на надпровідність. Ну, але просто тут трохи навпаки вийшло, що якраз теорія з'явилася і базувалася на
цьому спостереженні. Спостереження було спочатку. Спочатку знали, що такі іони мають відношення до надпровідності, і тому що спостерігався такий ізотоп-ефект, коли збільшення. Власне, отут є формула, так, яка от є формула, яка власне в БКШ вона не дуже гарна формула, насправді. Коротше, ця формула, яка пов'язує. Щось тут у нас свистить, якась сигналізація, закрию вікно. Як я вставлю сигналізацію затиху. Так от, оця насправді дуже проста формула із БКШ пов'язує критичну температуру, чи щілину, яка з нею теж пов'язана, з параметрами електронними і фононними. От, власне, фононні параметри от у нас є тут. Оцей параметр – це енергія Дебая фононів. Енергія Дебаєв, можна сказати, фононна частота. Чим більша частота фононів, тим більше оцей коефіцієнт перед експонентом. Але насправді отут є експонента, і отут є важлива штука. Оце N – це густина електронних станів на рівні Фермі. Бачите, N від нуля, тому густина електронних станів на рівні Фермі є дуже важливою для надпровідності. А V – це, можна сказати, коефіцієнт взаємодії, сила взаємодії між електронною системою і фононною системою. Власне, отут я можу спитати, що вам вже зрозуміло, чому погані метали з поганою провідністю є гарними надпровідниками? Тому що це ключове питання. Які є думки з цього приводу? Назар. Ви обидва можете казати. Це головне питання, не головне, а одне з ключових питань для розуміння надпровідності, відповідно. Про дефекти градки? До чого тут дефекти градки? Вже згадував, так? Згадував, що навіть сьогодні, що опір, електричний опір, це просто тим більше, чим більша взаємодія між електронами і фононами. І відповідно це визначається оцим коефіцієнтом. Відповідно, у вас у різних матеріалах з певних причин, про які ми зараз говорити не будемо, але є взаємодія електронної і фононної підсистеми, вона різна. Так, у якихось електрони легше взаємодіють з фононом, у якихось важче. Так от, чим легше взаємодіють електрони і фонони, тим більший опір. Тим електрони більше мають ймовірність розсіятися при взаємодії з фононами. Що таке фонони? Ви кажете про неоднорідності. Власне, фонони – це і є неоднорідності кристалічної градки, тому що ви собі уявляєте, що фонони – це от коливання градки. Так? І чим більше коливається градка, тим більше вона відрізняється з точки зору електрону, який рухається швидше, ніж коливання фононів. Електрон рухається, бачить оцю градку як таку заморожену, так, неначе, так, для нього. І чим більше амплітуда оцих неідеальностей, тим, відповідно, чим більше його взаємодія з цими неідеальностями, так, відповідно, можна сказати, що неоднорідності тут так само будуть впливати, тому що шляхом неоднорідностей, шляхом розсіяння на неоднорідностях якихось, на домішках, електрони передають енергію так само градці, тому що залишається коливання, вона ж нікуди не може дітися, ця енергія. А для того, щоб електрон розсіявся навіть на якихось там цих дефектах там кристалічної градки, так,
він має віддати цьому дефекту енергію. А віддати ефект дефекту енергію, це означає, що цей дефект починає коливатися якось, так, відповідно, в результаті це також коливання градки. Так от, чим більше взаємодія електронів з фононами, тим більший електричний опір, але тим і більша температура критичного переходу, тим більша ймовірність того, що електрон цей фонон індукує, так, народить цей фонон при розсіянні. Розсіється за допомогою появи збудження такого фонону збудить. Так, так от, зрозуміло, що ізотоп-ефект має вплив тільки на цей коефіцієнт, але він пропорційний, він легкий, відповідно. І відповідно, але оця формула, вона саме і з'явилася у Купера, коли він розумів, значить, що існує ізотоп-ефект. Але є от інший такий цікавий ефект, який називається відбитки пальців, відповідно, фінгерпринтс. І це фінгерпринтс саме фононного спектру. Виявляється, що от якщо взяти тунельні характеристики, вольтамперні характеристики от такого, значить, певного контакту, метал-надпровідник, то у надпровідному стані от ДІ по ДВ буде отака форма. Я вам про це показував, коли розказував про тунельні експерименти з надпровідниками, що надпровідники дуже такі цікаві об'єкти для тунельних експериментів, тому легкі об'єкти для тунельних експериментів, тому що ви одразу бачите відкриття енергетичної щілини. І це добре, але виявляється, що оця енергетична щілина, власне, якщо ви візьмете там будь-яку теорію, так, найпростішу, то ви зрозумієте, що оцей спектр, власне, це густина електронних станів, а у надпровідному стані це густина електронних станів всунута на оцю щілину. Коротше, у тій взаємодії ви можете побачити, що тут є оця власне енергія, про яку я казав, яка власне є також згорткою густини електронних станів з фононним спектром. Ну, от якщо це фононний механізм. Коротше, ідея в тому, що якщо ви візьмете і ще раз продиференціюєте, бачите, у вас експеримент вимірює отакі вольтамперні характеристики. Для того, щоб отримати густину електронних станів, вам треба ДІ по ДВ продиференціювати. А для того, щоб побачити, що тут є ще якась структура, треба ще раз продиференціювати. Тому ви можете собі уявити, що це має бути дуже такий ретельний експеримент, акуратний експеримент з гарним співвідношенням сигнал-шум, з дуже великим, так, з дуже гарною експериментальною статистикою, щоб його можна було два рази диференціювати. Але тунельні експерименти можуть, то тут просто треба довго вимірювати, так. І ще от у 60-х роках, так, це одразу виміряли, одразу трактували, що от є такі особливості у цих тунельних спектрах, це називається тунельна спектроскопія, відповідно. І ці особливості, вони співпадають з спектром фононів, який можна незалежно поміряти. Ну і, власне, оце поява чи ідентифікація фононного спектру у електронному спектрі, який сунутий от власне на оцю щілину, те, що цей спектр, те, що енергії фононів саме усі суваються на цю щілину, воно і показувало, що справді працюють цей процес, це взаємодія електронів з фононами, він впливає як на електрони, так і на фонони. Ну і власне оце був такий смокінг-ган експеримент, який одразу сприяв тому, що ця теорія була прийнята, загально прийнята усіма. Так от, одною з таких, можна сказати, деструктивних трохи наслідків цієї теорії було те, що вона передбачала, що не може критична температура бути більше, ніж там, скажімо, 25 градусів Кельвін. Зрозуміло, що це така найпростіша модель, але люди не бачили, власне, можливості збільшити, тому що сила електрон-фононної взаємодії, вона обмежена, вважається.
Її можна досить легко порахувати із зонних розрахунків, хоча я не можу зараз на пальцях пояснити, як. Ні, ну насправді чому не можу? Можу, але давайте не зараз. З іншого боку, і відповідно, ну і частота фононного спектру, вона теж не може бути дуже великою. Тому, власне, пам'ятаєте, я розповідав про пошуки надпровідності і про очікування кімнатної надпровідності у металічному водні, так? Тому що водень, він є, власне, найлегшим елементом, який може бути, так? Має найлегше ядро і, відповідно, найбільшу частоту, фононну частоту. І у металічному водні фононні частоти мають бути найбільші можливі. І тому очікується, що, власне, температура критичного переходу у надпровідний стан тут буде найбільша, ну, до кімнатних температур, що він буде надпроводити при кімнатній температурі. Тому, власне, і це було дуже важливо саме реалізувати, і досі це не вирішене питання. Але от цікаво, що, власне, пошуки надпровідників з високими температурами тривали, але вони практично досягли свого максимуму. Це 23-24 кельвіни були такі температури. От у Ніобі, значить, у так званих А-15 сполуках, це там Ніобі Тристаном. От, наприклад, це найбільш технологічний. У нього температура, здається, 23 кельвіни, але були трохи більші, значить, Ніобі 3 Титан, здається, але там температура, ну, температура трохи вища, але, значить, він значно важче його було зробити. Але от несподіванкою виявилося, тотальною несподіванкою, у 86-му році були відкриті високотемпературні надпровідники, так звані купрати. І це тоді був просто бум у фізиці. Так, такого буму, мабуть, жодного іншого напряму досліджень не було. А справді тоді от розповідають, що от сесія Американського фізичного товариства, яка почалася з обговорення оцих нових результатів, відкриття от Беднорца і Мюллера, які синтезували такий дивний матеріал, який, знову ж таки, був дуже, дуже такий, значить, це взагалі кераміка, це взагалі не метал, максимально далекий від якихось уявлень, де може реалізуватися надпровідність. Але, відповідно, у нього була температура там десь, це от, ну, от приблизно така сполука, це називаю, значить, відповідно, була за 30 градусів. Далі була 40, далі витрій барій вже була 90. За 90, вісмутові сполуки, це теж 90, бачите, до 100. Коротше, досить швидко у цьому сімействі надпровідників не відкривали надпровідників з температурами вище 100 кельвінів. І це було досить така несподіванка велика. І справді усі дослідники, які я хоч якесь відношення мали чи не мали, відповідно до дослідження от електронних властивостей, чи взагалі там твердого тіла, так почали досліджувати надпровідники. Я почав казати про цю і не закінчив про цю сесію Американського фізичного товариства, яке кажуть, тривала до, ну, почалася ввечері, ну, як чи після обіду, так, а тривала до ранку там наступного дня, до 4-ї ранку, ні, чи 5-ї, ніхто не хотів розходитися, всі відповідно обговорювали. Я пам'ятаю, справді тоді піднесення, усі носилися з цими надпровідниками, виділялися великі гроші на гранти, вважалося, що це там і для економіки дуже важливо, тому що якщо пускати по дротах, значить, при азотній температурі навіть струм, і то вже дуже ефективно, ніж при гелієвих температурах, так? А відповідно, якщо подолали оцей бар'єр у 25 кельвінів, то здавалося, що скоро зрозуміють, значить, і природа надпровідності стане зрозумілою, знайдуть ключ до неї, відповідно, зможуть і кімнатну температуру отримати. У чому проблема?
Ну, але той оптимізм, він швидко минув, ну, верніше, ні, він не швидко минув, він довго минав. І насправді це от є ілюстрацією, можна сказати, того ж другого закону термодинаміки до наукових досліджень, тому що кількість дослідників, вона перевалила значно критично, і відповідно ентропія оцих дій дослідників, вона значно почала зростати, і це вже необоротний процес, вона мається на увазі, що процес такий, що люди працюють, створюють якісь теорії, а далі їм дуже важко від цих теорій відмовлятися. Тому не можна зараз казати, що немає теорії високотемпературної надпровідності. Скоріше, правильно казати, що цих теорій надто багато. Але жодна така теорія, вона ніяк не пояснювала, ну не те, що не пояснювала, вони якраз пояснювали. Є багато теорій, які пояснюють високі температури, але жодна теорія ще не допомогла створити новий надпровідник, ще не сказала відповідно, що треба зробити, щоб підвищити критичну температуру. Ну і оце можна сказати, що немає такої теорії загальноприйнятої. Але ставки були досить високі, в кожній групі практично вважали, що вони дуже близькі до отримання Нобелівської премії і до відповідно до відкриття. Це є позитивний момент, це стимулювало сильно розвиток, ну і теорій, але бачите, я з теоріями кажу, що звісно, є такі негативні моменти, і можна тут критикувати, але також є і позитивні моменти, справді сильно розвинулися певні теорії, певні, які значить, взаємодії власне системам, значить, розгляду систем з сильною взаємодією між електронами. А також сильно розвинулись експериментальні методи. Чому не сталося власне отакого очікуваного впровадження, великої кількості впроваджень високотемпературних надпровідників? Ну, найперше, тому що ці матеріали, вони для там таких застосувань, як просто дроти, з них зробити дуже важко. Тому що це матеріал, бачите, отут от складний матеріал. Це от приклад вісмутового надпровідника, це кераміки. Вони це не метали, які можна там викривити і вигнути, так? Більш того, значить, ну, чим вища температура виходить, тим менше довжина когерентності. Довжина когерентності – це, власне, той масштаб, можна так сказати, на якому електрони взаємодіють між собою. Так, оцей. І довжина когерентності тут, вона вже порядку кількох нанометрів. Власне, кілька нанометрів – це вже розмір от між такими шарами. І виходить, що довжина когерентності, вона от у цьому напрямку, так, вона вже порівнюється от з кристалічною ґраткою. Це означає, що якщо довжина когерентності, власне, визначає от перекриття хвильових функцій. І якщо ви робите контакт між двома шматочками надпровідника, то, власне, електрони надпровідні стрибають з одного в інший, тому що їх хвильові функції перекриваються. Так, а якщо у вас границя між ними, оце порушення надпровідного стану, вона більша, ніж довжина когерентності оця, то, звісно, не буде ніякого транспорту між оцими зернами. Ну, і таке, власне, стається з надпровідниками, тому що воно високотемпературними, тому що будь-який ефект, границя зерен у тих надпровідниках – це не проблема для струму, а тут це велика проблема. Тому границі мають бути дуже, дуже відповідні, це мають бути тільки малокутові границі, висококутові границі, вони вже не проводять електричний струм, надструм. І, власне, і ці кераміки – з такими границями дуже важко вирощувати. Навіть ніобій-3 станом, я не пам'ятаю, ну, комусь з вас показував, комусь ні. Відповідно, цей приклад кабелю з ніобій-3 станом, який, власне, от у нас є, робили колись, так? Що ніобій-3 станом, ну, навіть і ніобій-титан, це теж не з міді кабелі зробити, це дріт з міді. Це теж треба зробити певну структуру спочатку, скажімо, зробити магніт, намотати оці обмотки цього магніту
надпровідного, який має бути надпровідним, потім його треба відпалити, щоб цей матеріал там кристалізувався. І тоді тільки він є надпровідним. А тут це взагалі важка система. Ну і так само з іншими матеріалами. Взагалі для цих матеріалів виявилося, що надпровідність власне реалізується от тільки у мідь-кисневих шарах. Усі інші шари, вони є такими, можна вважати буферними, чи якусь іншу, може, функцію несуть для надпровідності. А оскільки розуміння такого 100-відсоткового, можна сказати, немає, то і відповідно питання відкриті. Але відомо, що надпровідність і взагалі це метали, вони метали тільки у шарах. А от перескоки між наступними шарами, вони вже значно гірші. Тому тут сильна анізотропія от провідності теж є. У шарах це добрі метали, між шарами це вже часто ізолятори, можна так сказати, чи поганий метал. Але от мідь-кисневі площини, вони є це універсальним блоком, власне, ну, в якому відбувається оця високотемпературна надпровідність. А тепер виявилося, що власне ці матеріали вони складні з точки зору фізики, тому що мають складні фазові діаграми. В принципі, це є так приклади фазових діаграм, але тут можна згадати, що власне фазові діаграми, ну, можна, значить, можна, можна, мабуть, так казати у всякому разі, що фазові діаграми стали, отакі електронні фазові діаграми стали популярні саме з купратів. Тому що вже тільки потім з'ясувалося, що власне вони не унікальні, і от там надпровідники, а ці, наприклад, дехалькогеніди перехідних металів, про які я вам вже багато розповідав, вони теж мають схожі фазові діаграми, як не дивно. Так, і у них теж реалізується надпровідність за певних умов. Так, от наприклад, якщо взяти титан селен-2, то там реалізується там хвиля зарядової густини, про яку я вам розповідав. Але якщо до нього додавати мідь якимось чином, так, я зараз не буду вже конкретизувати, куди сідає ця мідь. Ну, а тут правда намальовано, куди сідає. Це от інтеркаляція міддю. Бачите, така між шарами додається мідь, то виявляється, що за певною вона погіршує оцю, чим більше міді, вона, можна сказати, руйнує оцю фазу хвиль зарядової густини, це впорядкування, вона значить, зменшує температуру цього впорядкування. І цікаво, що коли вона руйнується, чи ще до того, як вона руйнується, з'являється надпровідність у системі. Відповідно, мідь щось робить з системою таке, що там з'являються умови для надпровідності. І надпровідність з'являється тільки от за якоїсь концентрації, бачите, 0,04 міді, так, 0,08 – це оптимальне виходить. Що от якщо ви насували туди 8% міді, то у вас з'являється надпровідність. Цікаво, що у купратах ця фазова діаграма виявилася, можна сказати, теж таким візитною карткою купратів. Але важливо, що мідь-киснева площина по розрахунках, так, це має бути метал. Ну, по найпростіших розрахунках можна сказати, що тут у вас до заповнення D-оболонки міді не вистачає до повного заповнення не вистачає одного електрона. Тому у вас у цій оболонці є одна дірка, так? Це число електронів непарне. І як я вам розповідав, що у такій найпростішій моделі це має бути метал, тому що у вас кількість станів у вас заповнюється, коли воно кратне двом, так, тому що спіни у електронів туди-сюди. Якщо у вас електрони непарна кількість, там, якщо там один електрон чи там одна дірка на
на елементарну комірку, то у вас, відповідно, це буде метал. Але виявилося, що от така чиста, значить, недопований стехіометричні сполуки, вони ізолятор, а не метали. І це, як назвали, так звані мод-ізолятори. Мод-ізолятори, ну, та там більш складно для купратів в результаті зійшлися на тому, що це не мод-ізолятори, а так звані чач-трансфер-ізолятор, але це вже такі деталі. Що таке мод-ізолятор? Це якщо згадати, ну, власне, мод згадав, що у електронів такі у кристалах є все ж таки і заряд, так? І це означає, що електрони відштовхуються між собою на певних маленьких відстанях. І маленькі відстані – це коли у вас, якщо ви розумієте, уявляєте собі, от, ну, скажімо, візьмемо модель перескоків, про яку я вам казав, що у вас просто електрони стрибають, значить, є певна ймовірність електрону, амплітуда ймовірності стрибнути між атомами, так? І ви потім їх складаєте, і, відповідно, у вас, можна сказати, процес от стрибків, значить, це є така інтерференція, яка, власне, ймовірність стрибків, вона вам формує оцю електронну структуру. Так от, це якщо у вас є один електрон. Якщо ви вважаєте, що усі інші електрони, вони якось так розмазані таким якимось шаром, що вони просто екранують потенціал іонів, а один електрон стрибає. А якщо ви тепер думаєте про те, що а де ж знаходяться інші електрони, і відповідно питання, що якщо у вас на якомусь сайті вже є електрон, і ви хочете, щоб ще один туди стрибнув, то ви тоді розумієте, що вони між собою будуть відштовхуватися, кулонівські. І у певних матеріалах, які прості, які можна сказати, не корельовані, оце відштовхування, воно сильно заекрановане, можна так сказати. Але є такі, у яких воно не заекрановане. І от із-за того, що є таке відштовхування, яке не заекрановане, виходить, що електрон, здається, міг сюди стрибнути, але на сусідній сайт, але він не може стрибнути із-за цього відштовхування. Ну, верніше, він може стрибнути, але це буде йому коштувати оцієї додаткової енергії, яку називають U. Тому якщо енергія оцього стрибка, яку характеризується, оця енергія перескоку характеризується, як правило, значить, пишуть, що це T, так, параметр. Якщо у вас U значно більше, ну, чи суттєво більше, ніж T, то цей процес заблокований. І тому виходить, що електрони хоч і можуть стрибати, але не стрибають. Так от, це називається переход мота, мотівський ізолятор, так? І виявилося, що тоді виходить, що електрони, вони локалізуються на цих сайтах, а якщо вони локалізуються, вони ще мають спіни, вони згадують про те, що вони мають спіни. Ці спіни між собою взаємодіють, і можна показати, що енергетично вигідно це от таке антиферромагнітне впорядкування, тому вони ще й впорядковуються антиферромагнітно. І тому виявилося, що от у купратів, усіх купратів, у стехіометричному вигляді, коли у вас кратна кількість електронів, оце, ну, коротше, один електрон чи одна дірка, це кажуть, один електрон чи одна дірка на елементарну комірку, то це у вас є не метал, як очікується, а ізолятор, причому впорядкований, це антиферромагнітний ізолятор, от називається тут антиферромагнітна область. Тепер, коли у вас є дефекти, так, бачите, у вас дефекти, то сюди можуть вже стрибати електрони, але знову ж таки, із-за тепер антиферромагнітного впорядкування виявляється, що от електрон звідси, як тут намалювати, я пальцем хочу показати, електрон от цього сайту, якщо сюди стрибне, без перевороту спіну, а просто так перевернути спін він не може, то це буде незручна для нього позиція, тому що тут очікується, що спін буде протилежний, а він буде, коротше, цьому електрону виявляється важче стрибнути, скажімо, ніж цьому. Ну, додаються певні особливості. Тому тут можна сказати, переплутані от заряди і спінова компонента, тому, власне. А
тут важливе у купратах, важливе от антиферромагнітне впорядкування виявляється. Так от, але не дивлячись на те, чим більше, коли у вас з'являється більше таких дефектів, вони вже можуть вільніше подорожувати, і вони руйнують оцю антиферромагнітну область. І цікаво, що коли антиферромагнітна область зруйнована, то потім з'являється надпровідність. От, власне, надпровідність з'являється далеко потім. Але особливістю цієї фазової діаграми також було те, що отут, значить, це, ну, там, де це не надпровідність. Але це називалося і не простий метал. Це називалося поганий метал, тому що провідність у нього досить погана була. Крім того, ця провідність чи електричний опір, він виявлявся, особливо от у цій області, він виявлявся надиволінійним, що вважалося взагалі дуже, дуже така дивна поведінка, лінійна залежність опору від температури. Ну і коротше, в результаті прийшли до того, що тут є якась така область, яку назвали псевдощілинною областю, яка робить взагалі всю фізику дуже складною, тому що є дуже сильна взаємодія між електронами, а цю сильну взаємодію між електронами, вона настільки сильна, що вона руйнує отакі описи. От я вам розказував про функції Гріна, все. Значить, з одного боку, метод фейменівських діаграм, метод функції Гріна – ті методики, які були розвинені для опису систем із взаємодії. Але все одно, от у тих діаграмах, які я малював, це все одно воно, як це кажуть теоретики, вони, значить, нехтують вершинними поправками. Це, значить, ймовірністю от взаємодії, значить, от у вершинах цих діаграм. Добре, я бачу, що це я так закопуюсь далі і далі, і бачу вже, що я, звісно, максимум мало що сьогодні встигну, я ще пізніше почав трохи. Да? Добре, коротше, от фазова діаграма була складна, і виявилося, що тут так, значить, псевдощілинна область така ціла є цікава. Нормальний метал вважається десь тут, але теж, відповідно, перехід не дуже чіткий. Коротше, фазова діаграма, оця фермі-рідина, про яку я казав, вона вважалася працює тут. Ну і взагалі вважалося, що купрати дуже складні, дуже складна система, і тут багато є теорій. Ну і, власне, оця псевдощілинна фаза, вона теж вважалася такою візитівкою купратів, тому що коли почали казати про псевдощілину, зараз я скажу, чому це псевдощілина, але з'явилося одразу багато теорій, які пояснюють, значить, різні теорії. От, наприклад, буквально зараз я ще хочу спати, я якось затягнув, рецензував сьогодні до кінця, там, ну, усю ніч давно в мене висить, там, одної з дисертацій. І у цій дисертації ARPES, фотоемісія, там, значить, один з результатів поєднується з оцим голографічним принципом, що, як показується, що відповідно, що із-за існування квантової критичної точки, значить, тут можна навести відповідність, так само, як наводять відповідність у теорії струн, за допомогою голографічного принципу опису нашого Всесвіту через граничні умови, відповідно через вихід у інші розмірності. Коротше, це все, що я і близько не розумію. Ну, на щастя, це тільки один висновок цієї роботи. В принципі, роботу я оцінив як дуже, дуже непогано, але просто цікаво приклад застосування цих теорій струн, значить, в фотоемісії, відповідно, один із свіжих прикладів. Це я до того, що тут є дуже багато теорій, дуже екзотичних, так, але є і такі досить прості приземлені, які ми
які от, власне, я вважаю, що вони тут працюють, і тому не треба щось придумувати багато. Але якщо казати про псевдощілину, то псевдощілина – це, власне, ну, мабуть, краще не з цього почати, хоча я вам минулого семестру розповідав і про ядерний магнітний резонанс, і що ви можете отримати за допомогою цього методу, і, власне, про інші методи. Але от давайте все ж таки на такі більш, мабуть, зрозумілі, те, що я вважаю, ви маєте пам'ятати більше, це от про тунельну спектроскопію, знову про яку я згадував. Якщо ви брали б традиційні надпровідники, от ті, що я показував, Smoking Gun експеримент про відбитки пальців, так, у традиційних надпровідниках оця щілина з'являлася у спектрі якраз нижче температури переходу. Вище температури переходу у вас була досить така плавна залежність, відповідно, що, власне, відзеркалює густину електронних станів на рівні Фермі, біля рівня Фермі, густина електронних станів, ну, за рахунок електронної структури, змінюється значно повільніше, ніж от там КТ, так? І тому вона, можна сказати, практично константа. Ну, от якщо ми подивимось на густину електронних станів купратів, то вона якась така, так, при високих температурах. А при низьких температурах тут з'являється щілина, от червона, да? Але от цікаво, що при температурі при ТЦ, от десь тут, так, оцей пік, бачите, він пропадає, але от щілина залишається. І тому, і вона залишається досить довго там і зникає там при значно вище. Якщо тут температура переходу там для цих сполук там 83 кельвіни, бачите, то 83 – це от десь отут, от я показую. А далі там до 150 кельвінів там вона залишається оця. Значить, оця щілина і там зникає, ну десь закривається більш-менш різко, хоча от чи закрита вона, чи ні, отут ще можна сказати велике питання. Але закривається, і оця температура, коли закривається, стала називатися T-star, температура, коли закривається псевдощілина. І ця псевдощілина у спектрі, вона спостерігалася, бачите, в інших методах, значить, ну от і в ядерному магнітному резонансі, як приклад. Ну і в інших, значить, оцю картинку я вам теж вже показував у минулому курсі, коли розповідав, що от, власне, якщо що метод вимірювання опору може бути досить потужним, якщо ви його вимірюєте акуратно, і з нього можна отримати якусь інформацію, коли ви починаєте вже робити якісь висновки з таких особливостей, як степенева поведінка от електричного опору на великих шкалах. Так, ну, у даному випадку, знову ж таки, от, бачите, відкладалась та сама величина, ну, схожа величина, друга похідна, відповідно, електричного опору по температурі. Відповідно, це електричний опір, а це його друга похідна. То виявляєте, що це було другу похідну, це які гладкі мають бути ці початкові залежності. Так от, бачите, от вважається, що от лінійна залежність, тут зелена, так, це для оптимально допованих зразків, вона дуже лінійна. Далі вона починає бути більш такою схожою на таку якусь квадратичну ступеневу залежність. Тут вона інше проявляє. Коротше, тут можна побачити різні такі прояви, можна сказати, оскільки ви знаєте, що в спектрі вже є псевдощілина, то ви її можете пов'язувати певні прояви з відкриттям псевдощілини. Ну, але це таке. Я б сказав, що справді фазова діаграма, от така, як я малював спочатку, грубо кажучи, у вас є антиферромагнітна область, у вас є надпровідна область, у вас є певна область, яку називають псевдощілинною областю. І це треба якось пояснити, виходячи з електронної структури найперше. Ми ж хочемо з електронної структури все пояснювати. І тут я б сказав, що ситуація була наступна. Я бачу, що вже час
Давайте я буквально 2 хвилини ще закінчу цю лекцію, а продовжу її тоді наступного разу. Знову таки, я не було часу саме підготуватися, що я вам хочу чисто сьогодні розказати. І мені весь час хотілося б це розказати за одну лекцію, але я відволікаюся на такі моменти, як пояснення на пальцях, чи ще яке я вважаю поясненням на пальцях, може ви це так не вважаєте. Але мені б хотілося, щоб у вас залишилося у пам'яті якісь такі от пояснення у даному випадку про надпровідність, оті питання, які я вважаю, я пояснював. Добре, так от купрати. Купрати, от моя історія купратів, коли я почав цим займатися у 2000 році, полягала у тому, що ми почали дивитися на купрати, а однак за допомогою фотоемісії. Однак таке була думка, що ну а що там цікавого, це ж зрозуміло, що це система сильно корельована, це означає, що там все розмите. І відповідно, ну добре, що фотоемісія з кутовим розділенням, але що ж там розділяти, якщо там все розмите? Там все розмите, тому що не працюють оці перескоки. Це ж теорія, теорія, а взагалі фізика походить від сильно корельованої системи, коли там локалізовані електрони, коли електрони локалізовані, то там немає ніяких дисперсій, так? І коли почали бачити якісь дисперсії, то спочатку казали, що ну це може ви не те бачите. А потім почали казати, ну вони ж сильно розмиті, і тут взагалі на цих розмиттях, але з розвитком експериментальної методики експериментальне розділення ставало все краще і краще. І в результаті прийшли до того, що ну, можна описувати все це, описувати оцим рівнянням Дайсона, так, оцією спектральною функцією, де власне усе це розширення, так, його можна описати власною енергією. Інша справа і навпаки, це прекрасно, тому що це означає, що цей метод фейменівських діаграм, метод функції Гріна, він працює для купратів. Хоча і, можна сказати, на межі, тому що взаємодія таки дуже сильна. Ну і от якщо нагадати вам електронну структуру купратів, а тут, власне, намальовано якраз 2 зони, тому що так виявилося, що найлегше синтезувати купрати, у яких 2 мідь-кисневі шари на елементарну комірку, потім йдуть далі. Та структура, яку я вам вже показував. А 2 мідь-кисневі шари означає, що у вас є розщеплення от такої однієї зони на 2 за рахунок взаємодії цих шарів, так можна так сказати. Грубо кажучи, 2 шари, 2 зони. Це не означає, що у вас одна зона відповідає одному шару, а інша іншу. Скоріше, це можна пояснювати як бондинг і антибондинг. Це мається на увазі, що хвильова функція оцих електронів, яка спільна на ці 2 шари, вона має бути чи парною, чи непарною. І відповідно, якщо вона не парна, то це антибондинг, у нього вища енергія. Якщо вона парна, то це бондинг, це от нижча енергія. Ну, коротше, є певне розщеплення. Коротше, є дві такі зони. І ці зони от вам дають отакі спектри. Якщо у вас є, власне, 2 напрямки, можна сказати, які сильно дуже відрізняються по своїм властивостям. Тому, в принципі, хоча загалом нам цікаво розподіл електронної густини по всьому цьому оберненому просторі, можна сказати, що уся фізика, розуміння фізики сконцентровано на цих 2 напрямах. Оцей нодальний напрямок, бачите, тут взаємодія менша, найменша, але вона все одно є, і це такий антинодальний напрямок. І я просто покажу тепер цей слайд на останок, так, щоб сказати, що, власне, якщо ми дивимося на нодальний напрямок, то у нас оця швидкість розсіяння, ймовірність розсіяння, яка показує уявну частину власної енергії цих квазічастинок. У нодальному напрямку вона виявляється значно менше, ніж в антинодальному, але навіть у нодальному напрямку вона дуже сильна у порівнянні з нормальними металами.
Якщо ви візьмете нормальний метал, то тут буде отака от сходинка, отака от десь сходинка, така маленька, яка буде описуватися електрон-фононною взаємодією. А тут у вас є, по-перше, сильне збільшення з енергії цієї функції. Ну і от взаємодія, теж хтось вважає, що це електрон-фононна взаємодія. Я відношуся до того табору, який вважає, що це взаємодія зі спіновими флуктуаціями. Але про це вже наступної лекції, тому що часу вже немає. Тому дякую за увагу. Якщо є питання, то давайте. Я закінчую, тому що очікую, що питань якось у вас, як правило, не виникає. Закінчую запис.